Слава Україні! Друзі, сьогодні ми знаходимося, я знаходжусь на трасі, де їздять кортеджі. Зараз я вам переключу. Тут їздять Медведчуки, Порошенки і тому подібне. І хочу вам продемонструвати на сьогоднішній день нашу армію, українську армію, яку називають ЗСУ, Нацгвардія, тому подібне. Я просто хочу прокоментувати, щоб ви самі особисто це бачили, де вона знаходиться, в якому стані і як. От там, в цьому заборчику, ви бачите, сидять люди. Давайте подивимося, що це за люди сидять от на морозі, якісь діти, да? Зараз просто подивимося, що це за діти. Зараз я підійду, хочу подивитися, щоб всі подивилися. Зараз має тут їхати хтось. Подивитися, де він буде. Хлопці, привіт! А Порох не їхав? Порошенко не їхав, ні? А хто? Тут Медведчук вже їздить, да? Цією трасою. Порошенко. Не знаєте? А ви що, ви не в часті? А, це типа заходи, да? Щоб типа. Все, поняв. То я просто думаю, що може хтось їде, бо постійно пацанов виганяють на з частей на мороз, охороняти, знаєш, поки проїжджають. Дякую, дякую, Костя. Ось ви бачили самі. Насправді вони ніколи це не скажуть, тому що їх там ще на мостах є, люди по всій трасі. Вони бояться, хлопці, я розумію, сказати правду, тому що конкретно ці люди будуть засуджені, ці люди будуть конкретно вигнані з лав і тому подібне. От, оце є українська, то, що називають Національна гвардія України, яка сидить на пустому, на морозі. Ці малі діти сидять, і ці мами ви віддаєте сюди своїх дітей, щоб вони охороняли олігархат. Тому я вважаю цю систему повністю СССРівською, я вважаю цю систему повністю севдепівською, і це я на це маю повністю всі підстави так вважати, тому що це так і є. І Порошенко то є ублюдок, і Аваков то є ублюдок, і всі ті, хто керують на сьогоднішній день цими людьми, дітьми, то є ублюдки, які просто забезпечують собі безпеку, узурпувавши владу в Україні. І зараз, вибачайте, я зроблю режим тиші, бо просто якраз побачив, я терміново підійшов, режим тиші. І от вони, хлопці, прячуться, тому що їм не дуже зручно. Вон, дзвонять в телефон, що нас тут знімали. Будуть розказувати зараз номера, що знімали і тому подібне. А самі хлопці таким чином працюють на цю олігархічну владу. Тому, друзі, така та ситуація. Всім вітання з новорічними святами. Дасть Бог здоров'я. І саме головне розуміти те, що куди ви віддаєте своїх дітей, куди ви, про які гасла ми можемо казати, коли люди в цій системі присягають українському народу, якоби українському, приймають присягу ці хлопці, а після цього вони стоять на ринках і охороняють олігарха. От я якраз проїздом хочу звернути увагу зараз ще на одне здання, де це
є. Ми якраз їдемо трасою, цікаво подивитися. Так, зараз, що воно не нажимає. О, дивіться, що це в нас? Це в нас клуб Альфа-Банк. Був такий колись підрозділ Альфа про Янукович. І це такий клуб, де тут стоять у нас такі машини. Бачите, які машини стоять? Круті машини. Охорона тут, мерседеси, йолочки. Тут багато на анівських, донецьких і тому подібних номерах. Оце таке логово, берлога, яка на сьогоднішній день назвала себе українською владою. Дивіться, яка картинка. От дивіться. Цікава картинка отак. Оце такі реклама цієї траси, де сидять ці хлопці і мерзнуть. Оце реклама. Дивіться на цю рекламу, на все це, хто вами керує. Далі ще. Це ця траса, де їздять хлопці, такі як Медведчук, Порошенко і тому подібне. І ви всі, матері, віддаєте ригам, регіоналам своїх дітей в СССРівську, радянську армію, а ніяку нахрен не українську. Існує лише Українська народна національна армія. Все інше, зі зброєю в руках, на танках, як би там не називалося, це люди, які підпорядковані олігархату і партії регіонів, яка не вийшла, не була люстрована і на сьогоднішній день видає себе за українську владу. Так що мобілізуйтеся, українці, в українську армію. Слава Україні!